Від молоді ідея, від влади реалізація. В управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради кажуть, вони радіють з того, що в місті активні, ініціативні юнаки та дівчата. Тому охоче підтримують їхні задумки. Особливо ті, що стосуються навчання і розвитку. Молодіжна рада працює і в свої канікули, і в час учебного року. І сьогодні молодіжний совет в составі 10 чоловік. Сьогодні пройде тренінг обучаючий. Ідея організувати навчання для молоді з копірайтингу належить Ангеліні Черкасовій. Дівчина каже, її надихнув онлайн-тренінг, який вона нещодавно прослухала. Мені дуже це понравилось, заінтересувало таке модне направлення, яке зараз стрімительно розвивається. Написання текстів для реклами, для блогерів, составлення планів для історій, наприклад, в інстаграмі, для контенту взагалі. Хто такі копірайтери? Якими навичками мають володіти ті, хто пише рекламні і презентаційні тексти? Наскільки модна сьогодні ця професія та як стати майстром в цій творчій, але не простій справі? Ази копірайтингу кам'янчанам розкривала досвідчена копірайтерка, SMM-фахівчиня Анастасія Цибмаєвська. Це є базою інтернет-маркетингу і контент є королем. І тільки завдяки контенту ми можемо донести ту інформацію, яку ми хотіли би, яку могли. І саме тому ми будемо сьогодні про це говорити, як правильно писати, щоб змогти продати свою послугу. Тренерка запевняє, професія копірайтера доступна усім, незалежно від статі чи віку. Спробувати може будь-хто. Але щоб стати професіоналом, треба докласти зусиль. Той, хто прагне серйозно займатися копірайтингом, має бути грамотним, майстерно володіти словом і просто пояснювати складні речі. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий».